На дослідних полях Сумського інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук близько 200 сортів озимої пшениці. Це традиційні для масового вирощування або ті, що науковці розробили як перспективні сорти для їх культивування в Україні. Заступник директора інституту з наукової роботи Микола Собко показує. Зараз на посівах озимини утворилась людяна кірка. Однак, запевняє, вона не суцільна, тому для рослин не становить загрози. Саме озима пшениця забезпечує найбільшу частку урожаю зернових. І завдяки тривалій теплій осені рослини міцні. Тож, на думку науковця, стан більшості озимих посівів на полях Сумщини загалом у хорошому стані. Такого розвитку рослинки, ось отакого розвитку, це фаза кущення близько 60-62%. Це хороший показник. Про цьогорічну зиму без снігу і про те, як впливає зимова посуха на майбутній урожай зерна. Як зміняться кліматичні умови на Сумщині у найближчі 5-10 років, говоримо далі. Дуже нетипова зима, снігу практично немає. Яким чином це відображається на стані озимих культур і на стані вологи в ґрунті? Дійсно, нетиповість умов зимівлі є. Однак всім нам потихеньку треба привикати до такої нетиповості. І я думаю, що через три, як показує розвиток погодних умов з року в рік, 3-5 років ми будемо говорити про типовість. Щорічне підвищення температури середньодобової на 0,9-1 градус, а минулого року, 19-го, аж 2,9 градуси, говорить про те, що умови, степові умови надвигаються на територію Сумщини. А це значить щорічне підвищення температурного режиму, раз, і паралельно з цим щорічне зменшення кількості продуктивної вологи як протягом вегетаційного періоду, так і протягом року. Оці дві позиції ведуть агровиробництво області до степового землеробства. Враховуючи ось ці дві обставини, Сумщина є лідером по урожайності, по валових зборах більшості сільськогосподарських культур. Це стосується і озимої пшениці, це стосується кукурудзи, це стосується соняшнику, сої. Сьогодні практично на всій території області для цих культур, які культивують агровиробники, склалися майже оптимальні умови. На відміну від нашого українського степу, тобто Дніпропетровщини, Миколаївщини, Кіровоградщини, Херсонщини. Ті, що традиційно колись вирощували прекрасні врожаї кукурудзи, соняшнику. Сьогодні їхній потенціал в половину менше, ніж на Сумщині. І причина єдина – гострий дефіцит вологи. Якщо, скажімо, на Дніпропетровщині минулого, позаминулого року врожаї кукурудзи зернової на рівні 3,5-4 тони, і вони задовольняли, не задовольняли, але фактаж, такий врожай був, то виробники Сумщини сьогодні не задоволені рівнем врожаю 8 тонн. Соняшнику у 3,5-4 тони. Снігу немає, але зараз мороз у нас такий, до 10 градусів там прогнозують, трохи вищий. Наскільки це небезпечно для посівів? Перш ніж говорити про безпеку чи небезпеку, треба сказати про фізіологічний стан рослини, в якому вони сьогодні знаходяться. Дослідження наших науковців інституту говорять про те, що вміст цукрів в узлів, в узлах кущення озимої пшениці на початок цього місяця складав 22-23-24%. На цю дату це хороше забезпечення цукром, і тривоги суттєвої відносно зниження зимостійкості не викликає. Рослини озимої пшениці витримають короткочасне зниження температури на вузлі кущення, а це приблизно глибина 3 см плюс-мінус 1 см, витримають короткочасно, підчеркую, до 18-19 градусів. Це значить, як показує практика і як кажуть агрометеорологи, у повітрі має бути приблизно 25-28 градусів морозу, щоб така температура мала місце на глибині 3-5 сантиметрів.
Ми думаємо, що навряд таке буде за останній період до весни. Ну, якщо й буде, знову таки, особливої тривоги не викликає. При таких запасах цукрів от рослина витримає температуру на узлі кущення на ті ж 3-5 сантиметрах на рівні 10-12 градусів протягом цілого тижня, а може навіть і 10 днів. В науковців інституту, які працюють за зиминою, викликає тривогу інше питання. І в виробничників викликає тривогу саме запаси ґрунтової вологи в ґрунті, а вони сьогодні вкрай недостатні на цю пору. От, за середньобагаторічними даними в нашій зоні, сьогодні запас вологи має бути в метровому горизонті, має бути на рівні 160-170 міліметрів. До речі, кожен міліметр вологи – це значить 10 тонн. На кожному гектарі, кожен міліметр. От ми тепер, порахувавши, маємо зрозуміти, який запас вологи на гектарі має міститися у метровому горизонті ґрунту. На сьогоднішній день такі запаси складають, за нашими даними, в районі 133-140 міліметрів. Підчеркую, це малувато. І особливість та, що на 80% ось цей запас вологи розміщений в горизонті 0,50 сантиметрів, тобто в верхньому горизонті ґрунту. І нижні шари за 50-60 сантиметрів до метра, де ми ведемо спостереження, містить лише 1,5-2,1 міліметр. Це дуже мало. А якщо точніше говорити, то це нічого. Якщо до кінця зими снігу більше не буде, а весна виявиться ранньою і сухою, то перспективи високого врожаю під сумнівом. В цей же період відновиться вегетація рослин. Хочемо ми чи не хочемо, а волога через устіце, продихи листової поверхні буде також втрачатися на процеси фотосинтезу. І ось оцей запас вологи із орного, тобто 20-сантиметрового, півметрового горизонту, втратиться до кінця травня. Фактично, якщо, не дай Бог, не буде поповнення весняних запасів вологи, то репродукційні органи рослинозимої пшениці закладуться не повністю або не реалізують свою генетичну можливість. Відповідно, прийде пора жнив, прийде середина літа, і ми будемо недобирати врожай. І з сьогоднішнього стану, якщо, скажімо, запаси вологи не поповняться, ми так рахуємо, що десь четвертина може бути недобрана до реально можливих рівнів. Відповідно до цього, усі роботи, які будуть виконуватися на озимому полі по весні, мають бути направлені на збереження кожного міліметра. Це стосується і ранньовесняних робіт із поверхневим якимось рихленням, це стосується підживлення прикореневого, тобто в голові агронома і керівника має бути одне – збереження вологи зранку до ночі і кожного дня. Або це буде, в іншому випадку, надзвичайно лімітуючий фактор, який обмежить усі можливості і може звести на нівець усю ефективність ресурсів, грошей, які будуть вкладені і в добрива, в першу чергу, і в засоби захисту. Сьогодні приїздять до нас в інститут на майстер-класи, на конференції, серії яких розпочалась. І вже відбулися такі майстер-класи по кукурудзі, по сорго, по соняшнику, по сої. І впереді у нас аналогічні зібрання виробничників і керівників по круп'яних культурах, по озимині, що я і анонсую. Десь в районі початку березня, 15-17 березня, ми будемо вести розмову уже фінішно по стану озимини, по тих першочергових роботах, які треба буде виконувати на озимому полі. Я гадаю, до цього часу ми вже 100% визначимося із життєздатністю озимини. І відповідно у нас намалюються шляхи, які роботи треба виконати почергово, аби, скажімо, вийти на рівень врожаю за 5 тонн в середньому по області. Система землеробства.
ми вже в зоні степу, хочемо того чи не хочемо. І те треба розуміти. І навіть Полісся. Сьогодні і в Поліссі з успіхом вирощується кукурудза, з успіхом соняшник. І отримують врожаї навіть більше, ніж в нашій області на півдні. Тобто Писарівщина, Охтирщина. Бо там іще сьогодні трошки більше вологи. Грунти дещо інші, які потребують постійної роботи, постійного вложення живлення мінерального. Бо вони легкого механічного складу, швиденько використовуються рослиною, не акумулюються в ґрунті, відповідно, родючість ґрунту дещо нижча. Це такий показник родючості ґрунту, який притаманний от чорнозему. І сутність то в тім, що чорноземні ґрунти скупо віддають поживні речовини. І між іншим цим вони цінні. От зараз їдеш по області, в тому ж Поліссі, кукурудза, соняшник. Зараз зернових сіють, ну, трохи менше. Це ми, ну, як от, якщо брати сівозміни, там, ґрунт і все інше, ну, в такому ритмі скільки ми можемо пропрацювати? Ви маєте рацію тривожну. І це все правильно. Тривога абсолютно правильна. Високі врожаї, ясне діло, за грошей. Кукурудза, ми розуміємо, 100 центрів сьогодні вже багато виробничників отримують середньо по області 8 тонн або близько 8 тонн. І 10 тонн хочеться. І це запросто виходить, це все є. Соняшнику 4 тонни є, пшениці 5, 6, 7, 8 тонн є. Однак, при цьому відбувається ось це порушення нормативних даних, нормативних вимог до структури посівних площ. Сьогодні в області кукурудза висівається на площі більше, ніж 35%. Обґрунтована норма, науково обґрунтована норма, науковцями до нас, нами сьогодні і в інших агрокліматичних зонах, не тільки на Сумщині, складає десь третину з невеличкими коливаннями. Для Сумщини дійсно це 30%. Ця межа дещо вже перейдена. Соняшнику 10%. Межа також перейдена, незначно перейдена. Приблизно десь сьогодні навантаження в області десь 16%. Дослідження наших науковців інституту говорять про те, що не зовсім це є і критично сьогодні. При науково обґрунтованому використанні компенсуючих факторів, я маю на увазі системи удобрення, системи живлення, раціонального використання і регулювання водного режиму ґрунту, це допустимо. І ще сьогодні. І ми при таких підходах, при таких рівнях навантаження в структурі посівних площ культур, ну і ще, як кажуть, беззбитково або благополучно будемо жити 5-7 років. Однак подалі, якщо будемо порушувати ось оце співвідношення, а певні тривоги вже є в деяких господарствах, які, скажімо, в яких структурі посівних площ соняшнику до половини, тобто 50, такі є. І кукурудзи 50-60 і більше, і такі є, уже задумуються, уже телефонують, уже запитують, маємо тривогу і з хворобами, маємо тривогу і з шкідниками, тобто маємо з інфекцією фітопатологічною біду. Перегинати палку тут ніяк не можна, іначе можна оказатися не там, де хочеться. Якщо ми говоримо про ситуацію по області, який стан озимих і на яких площах минулої осені виробники посіяли цю культуру? Вирощування зернових і зернобобових культур є одним з основних напрямків діяльності аграріїв Сумщини. Якщо говорити про підсумки сівби озимих культур, то на сьогодні в області ми маємо площу, яка займає це 175 тисяч гектарів. Це менше порівнюючи з минулим роком, але цього достатньо для того, щоб забезпечити споживчі потреби нашого регіону і сформувати товарний фонд для реалізації на внутрішній
внутрішньому і на зовнішньому ринку. Якщо говорити по структурі, то найбільшу частку земних культур займає саме пшениця. Це 164 тисячі гектар. Такі культури, як озиме жито, у нас площа наразі більша, ніж було в попередньому році. Ячмінь, площа більша, ніж було в попередньому році. І те ж саме озимий ріпак перевищує посівні площі попереднього року. Кукуруза, соняшник, які домінують як на півночі, так і в центральних районах нашої області. Те ж саме стосується і озимих культур. Переважають вони, безумовно, в лісостеповій зоні, але є достатні посівні площі і в перехідній зоні, і в північних районах нашої області. Як виробники ставляться до вирощування гречки? Наскільки це для них вигідно? Гречка – це нішева культура, і вона залежить від кон'юнктури ринку. Ми мали впродовж попередніх 2 років ту ситуацію, що ціни на гречку мали тенденцію до зниження. І це, безумовно, відбралося на вирощуванні даної культури. За підсумками минулого року, у нас площа в області складала 11 тисяч гектар. Це на 40% менше, ніж було роком раніше. Але наразі цінова ситуація вирівнюється. У нас впродовж цього маркетингового року спостерігається поступове зростання цін на гречку. Тож сподіваємося, що у нас і розширяться площі під гречкою. Цього тижня, саме 13 лютого, ми проводимо спільно з Інститутом сільського господарства Північного Сходу семінар, який буде пов'язаний із технологією вирощування кропивних культур.